Всім привіт! Мене звати Юлія Мархель, я велика мрійниця і співзасновниця найбільшого руху в світі Let's Do It World, який на сьогоднішній день об'єднує 180 країн і понад 50 мільйонів активістів. Також я координаторка Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day в Україні і лідерка Let's Do It Ukraine. Тож, якщо ви мрієте приєднатися до найбільшого руху в Україні і в світі, якщо ви мрієте змінювати свідомість інших своїм прикладом, подорожувати і мати багато друзів не лише в Україні, але й по всьому світу, вам до нас. Ми були засновані дуже давно. В Україні 2014 році, 2015 ми вже стали найкрутішою організацією за всіма рейтингами і почали робити великі прибирання. Найпопулярніший проект на той час був «Зробимо Україну чистою разом». Можливо, саме ви виходили на суботники по всій території України і долучались до наймасштабніших прибирань. Далі було дуже цікаво, тому що проект за проектом ми розвивалися і з'явилося багато національних проєктів від нашого руху. Найрейтинговіший, який об'єднує всі організації, напевне, потім став Всеукраїнський форум взаємодії та розвитку, який проходить за підтримки Міністерства молоді та спорту України. І на сьогоднішній день він пройшов вже 7 разів, об'єднав понад 2 тисячі спікерів і набирає по 250 тисяч охоплень у Фейсбуці, уявляєте? І це все щороку. Тож, якщо у вас є своя ініціатива, ви можете презентуватися навесні в рамках форуму. Також в цьому році відкрився дуже крутєзний проєкт, і називається він «Чисті пляжі разом». Він не просто з'явився, а з'явився тому, що дійсно Україна стала дуже брудною, особливо в місцях відпочинку. А проєкт буде тривати 3 роки, тож ви можете ставати екопатрульними, організаторами проєкту. І проєкт дуже незвичний, він не зупиняється, працює цілий рік. Під час цього проєкту відбуваються моніторингові дослідження пляжного сміття, соціологічні дослідження, засідання експертних груп, екоекспедиції, толоки, сортування, фестивалі, форуми, конференції, наради в адміністраціях і все для того, щоб об'єднати громаду, владу, бізнес, зробити інфраструктуру і таку невеличку мапу, яку можна буде поширити в усі громади, в яких є пляжі, для того, щоб показати дійсно, що нормальна інфраструктура, свідомість і культура чистоти, правильне поводження з відходами і дбайливе ставлення до довкілля, вона залежить від кожного з нас, і це ми можемо зробити. Тож, чисті пляжі разом, ви можете шукати теж і долучатися. Крім цього, в 2021 році з'явилася національна мапа пунктів прийому вторинної сировини. Якщо ви ще не сортуєте, то знайте, сортування починається не з сортування, сортування починається з пункту прийому вторинної сировини. І якщо ви хочете почати сортувати, вам на recyclingpoints.org. Там є розбиття міфів, всі, які вам заважають сортувати. Там є базові пункти прийому вторинної сировини. І найголовніше те, що ви можете стати амбасадором. А навіть я вас закликаю стати амбасадором цього проєкту. Чому? Тому що, побачивши пункт прийому вторинної сировини і дізнавшись номер телефону і актуальну інформацію, ви можете нанести на цю мапу свій пункт. Або якщо ви знаєте, що у нас на мапі пункт є, але фізично він вже зачинений і не працює, ви можете навіть прибрати цей пункт з нашої мапи. На то вона і національна, тому що її формує ціла нація. Крім цього, у нас є новий формат прибирань – цифрове прибирання. Цифрове прибирання – це міжнародна акція, виникла під час карантину і виявилося, що вона дуже актуальна на сьогоднішній час. Ви всі чули, що всі борються з змінами клімату, і можна сказати, в мене машини немає, я ходжу пішки, я навіть не їм м'ясо, я нічого не купую, тож я ніяк не впливаю на клімат, но ні. В рамках нашої діджиталізації Digital Cleanup, цифрове прибирання, дуже актуальне. Тому що, можливо, ви не знали, що коли ви відправляєте одне повідомлення на мейлі або в месенджері, ви одночасно викидаєте в атмосферу цієї дії 0,3 грами CO2. Уявляєте? А якщо цей лист був з додатком, наприклад, ви фотку додали, то це 50 грамів CO2 в атмосферу. Якщо ви 2 години відвідуєте щодня конференції, Zoom, наприклад, на пари, на лекції, по роботі, за рік ви використовуєте електроенергії стільки, скільки б вистачило проїхати 4 тисячі кілометрів вдвох на електромопеді. Тож, уявляєте, ваш вплив сьогодні, і це тільки початок. Я більше не буду розказувати, тому що ви можете зайти на наш сайт letsdoitukraine.org, перейти на спецсайт цифрового прибирання і дізнатися набагато більше. Тож, я вам рекомендую
долучитися до цифрового прибирання, робити його щодня, видаляти всі свої 100-500 однакових селфі, не зберігати це непотрібну інформацію, не зберігати непотрібні емейли і постійно чистити свої гаджети. І насправді це дуже економічно, тому що не потрібно купувати новий телефон, коли пам'ять закінчилася. Достатньо просто почистити свою пам'ять і видалити все непотрібне. Тож, підходячи поступово до найцікавішого і найпотужнішого проекту, хочу сказати, що щороку в третю суботу вересня місяця, заплануйте цей день, третя субота вересня місяця, де б ви не були на планеті Земля, відбувається Всесвітній день прибирання. І де б ви не були, в якій би ви країні не були, ви побачите цього чувачка з величезним пакетом. Звати його Алекс, до речі, в нього є міжнародне ім'я, і такий логотип є на всіх мовах світу. Тож, якщо ви будете живі, здорові і зможете приєднатися, долучайтеся. Третя субота вересня місяця – World Cleanup Day, Всесвітній день прибирання. Ви можете також ставати нашим координатором, де б ви не були. Координатором локації, координатором свого населеного пункту, організатором центральної локації і навіть потрапити в Національний організаційний комітет Всесвітнього дня прибирання в Україні, а можливо навіть і в міжнародний. Так що, якщо хочете, шукайте мене в інстаграмі і я вам підскажу, як долучитися. Насправді, Всесвітній день прибирання на сьогоднішній день об'єднує не тільки просто громадян, долучаються перші особи держав, долучаються монархи, навіть князь Монако Альберт II минулому році з принцем і принцесою прибирали реально вулиці Монако. Кронпринцеса Вікторія Шведська 3 роки поспіль бере участь у Всесвітньому дні прибирання. Да, навіть Грета Тунберг бере участь у Всесвітньому дні прибирання. Тож, звичайно, для того, щоб не прибирати, потрібно не смітити, але ми насмітили за багато років стільки, що нам ще є, що прибирати. Долучайтеся, і я вірю в те, що ми разом з вами зможемо сформувати культуру чистоти, правильного поводження з відходами, дбайливого ставлення до довкілля. І знайте, хороший проект – це той, який може повторити весь світ. Під час проєктної діяльності Let's Do It Ukraine колись виник проєкт School Recycling. Потім він став цілим міжнародним рухом. Уявляєте, просто з проєкту в Миколаєві виростає цілий міжнародний рух. Це неймовірно. Чим він займається? Це сортування. Сортування в школах, запровадження системи сортування в закладах освіти, позашкільної освіти, на роботі, вдома. І насправді має дуже багато проєктів цей рух на сьогоднішній день в Україні. Найпопулярніший в цьому році – це проєкт «Мішечок». Шийте мішечки, користуйтеся ними в побуті, тому що Україна відмовилася від пластикових пакетів, і це вже дуже актуально. Крім цього, у нас є Waste Management School Recycling, всеукраїнський конкурс соціальної реклами серед учнівської молоді. Записуйте свої ролики, малюйте борди сітілайт, і, можливо, самі ваші роботи будуть транжуватися по всьому світу і Україні. Крім цього, в нас є екопатруль кращої практики, тому що екопатрульні формують насправді цю систему сортування в своїх навчальних закладах, а потім змагаються і показують всі свої напрацювання за рік. А для чого? Для того, щоб поборотися за звання. Знаєте, за яке? Найпопулярніше, найпростижніше в еко-світі України серед школярів. Це рейтинг «Еко-школа року». Тож, якщо ви хочете бути перспективним, професіональним, екопатрульним, якщо ви хочете запровадити систему сортування в школах і в своїх закладах і на своїй роботі, вам School Recycling World. Приєднуйтесь. Крім цього, ми зробили спеціально для вас відеокурс. Він невеликий, 7-хвилинні ролики покажуть вам, з чого почати, як зробити цю систему, як це працює, як працює проєктний менеджмент. Також ми зробили екскурсії на станцію сортування, пункт прийому вторинної сировини та найбільший завод по переробці та виготовленню скла в Україні. І, до речі, він входить в топ-5 заводів світу. Уявляєте? 40% скла, яке ви бачите в магазинах, зроблено саме в нас, в Україні. Чи ви здаєте вторинну сировину і скло? Ні. А ви знали, що зі скла завжди буде скло? Це один із небагатьох ресурсів, які можна переробляти безкінечно. Тож, більше дізнавайтесь на сайті schoolrecyclingworld.org, підписуйтесь на наші соціальні мережі, долучайтесь до екосвідомих учнів та студентів України і давайте робити цей світ кращий разом.
І, звичайно, найголовніше – починати з себе, починати зараз, тому що немає майбутнього без сьогодення. Більше дізнавайтеся на сайті letsdoitukraine.org, телефонуйте координаторам обласним, є вкладка в контакти, і навіть мій телефон там є, тож телефонуйте, долучайтеся до команди, ми будемо дуже раді, будемо подорожувати разом з вами, об'єднувати навколо себе прекрасних людей і змінювати культуру, екокультуру, тому що вона дуже важлива для нашого життя та здоров'я.